Звільнення Слов'янська має символічне значення, і це початок перелому у боротьбі з бойовиками за територіальну цілісність України і за повернення до нормального життя на Донбасі. Це в зверненні до народу, заявив президент України Петро Порошенко. Він вже віддав накази про спрямування гуманітарної допомоги літаками та автоколонами до Слов'янська та інших звільнених міст. Людям негайно мають доставити пенсії та зарплати, відновлять інфраструктуру. Президент подякував українським військовим. Підписав указ про нагородження солдатів і офіцерів, які особливо. Відзначилися під час АТО однак, зазначив Порошенко, це ще не повна перемога. Друзі, я далекий від ейфорії. Ситуація дуже важка. Терористи окопуються в великих містах. Попереду нас чекають ще чимало випробувань. І мій наказ в силі звужувати кільце навколо терористів, продовжувати операцію звільнення Донецької та Луганської областей. Події останніх днів. Підтвердили обґрунтованість і доцільність мирного плану, рівно як і правильність рішення про тимчасове припинення вогню. Воно не було підтримано бойовиками, і вони за це несуть відповідальність і далі нестимуть заслужене покарання. Водночас я ще раз жорстко наказав силовикам при звільненні міст, селищ, сіл забезпечувати витончену вивіреність у проведенні операцій та максимальний захист мирного населення.